Четверо неповнолітніх дітей та троє дорослих травмувались у дорожньо-транспортній пригоді у Красилівському районі. Про це повідомила керівник прес-служби Нацполіції області Інна Глега. За її словами, ДТП сталося сьогодні поблизу села Сушки. За попередньою інформацією, зіткнулись мікроавтобус Volkswagen Transporter та вантажівка Volvo. Сьогодні перед обідом поблизу села Сушки Красилівського району сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувалося загалом семеро людей. Це троє дорослих та четверо дітей. За попередніми даними, усе це члени однієї родини. За попередньою інформацією, зіткнулися мікроавтобус Volkswagen Transporter та вантажівка Volvo, яка була пустою і нічого не перевозила. У мікроавтобусі їхала родина. За кермом був 60-річний чоловік. В салоні також перебували його син та невістка і їхні четверо дітей. Двоє дорослих та одна дитина наразі перебувають у важкому стані, у інших дітей політравми. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група, яка з'ясовує причини дорожньо-транспортної пригоди. Поблизу АЗС «Шелл» на 9-му кілометрі відбулось ДТП. По прибуттю на місце події особовим складом караулу було надано допомогу потерпілим. Аварійним спеціальним автомобілем було доправлено потерпілих до лікарні. Жінка, яка травмувалась у ДТП, наразі перебуває у Хмельницькій обласній лікарні на обстеженні. Її стан медики оцінюють як середньої важкості, повідомив заступник головного лікаря з хірургічної роботи Хмельницької обласної лікарні Олексій Підмурняк. Вісімнадцятого 16 пар одружилось у Хмельницькому. 6 з них скористались послугою «Шлюб за добу». Про це повідомила заступник начальника відділу Хмельницького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Тетяна Доброріс. За її словами, ця кількість одружень не рекордна у Хмельницькому. Так просто вибрали, бо це числа так співпали 18.08.18. Так вибрали, навіть не знаю чому. Ну, я, якщо чесно, то так в магію не вірю, так, але не знаю, гарне число просто. Запланували весілля, а потім передивились до дати. І так радуємося цій даті. Так співпало. Ми зрозуміли вже на подачі заяв, що у нас три знаки безкінечності вийшло. Чи вірите в магічність цієї дати? Не віримо. Взагалі не віримо. Фестиваль «Медовий спас» другий день триває у Хмельницькому. Відбувається він у парку імені Михайла Чекмана. У другий день фесту для відвідувачів заходу підготували майстер-класи та виставки народного мистецтва. Хмельничанка Олена Огримчук 10 років займається виготовленням ляльки-мотанки. Сьогодні жінка ділиться секретами її створення. Це традиційна українська народна іграшка. Ось такі ми будемо робити з ниточок. Лялечко. Як вовчики стрибають? Ну, так, дітям дуже подобається їх робити. Вони потім використовують її як іграшка, як справжнього друга. Або дарують там своїм рідним, близьким. Поряд із ядками майстрів народного мистецтва – намети бджолярів. Хмельничанин Олександр Харченко 7 років займається бджільництвом. Каже, не уявляє свого життя без меду. Чоловік нараховує 6 десятків вуликів. Це моя стихія. Я їх люблю і стараюся молодь підтягнути, стараюся, щоб все це було правильно, щоб це меди, щоб це було вистойне, щоб воно було правильно і щоб було, щоб люди брали задоволення. Завжди має вкус, має запах. І ви поміть, якщо натурпродукт, то він завжди людей цікавить. За словами чоловіка, цього року меду менше, бо кількість бджіл знизилась. Дуже приміняють пестициди, гербициди, пчоли витравляються. Ну, якщо хороший господар, ми з ними согласуємо, ми їдемо на тих, на хазяйстві. Ну, як би сказати, що ми знаємо, що ми не потираємо пасіки. Зараз третю частину пчіл дуже витравили. Ну, приміняють не то, що показують їх по документах. Фестиваль «Медовий спас» у Хмельницькому відбувається втретє. Організовує його міське управління культури та туризму. Під час фесту для відвідувачів працюють різні локації. Локації у нас традиційні. Це і пізнавальна галявина, це і медовий майданчик, центральний майданчик, де наша центральна сцена, відповідно алея майстрів, спортивний майданчик, майданчик дитячий садочок, де будуть різноманітні абсолютно заходи. Це і музей під відкритим небом, це і бібліотечна галявина, відповідні там дискусії, вікторини, майстер-класи, багато меду, продуктів взагалі бджільництва. Завершиться фестиваль «Медовий спас» завтра, 19 серпня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини «Поділля-Центр». Навчальний рік для першокласників розпочнеться відповідно до реформи Міністерства освіти і науки України «Нова українська школа», що передбачає новий підхід до навчання і облаштування класу.
Істотними умовами якби цієї програми, я вважаю, чи взагалі підхід трішечки до навчального процесу. Тобто розвантажити трохи дітей і зробити школу більш привітною для дитини. Тобто кожен урок буде переходити плавно в інший, щоб діти знання, які отримують в закладі, могли застосовувати в практичному житті. Також передбачається заміна меблів. Тобто кожна дитина має сидіти за окремою партою. Заклади готові відсотків на 40 по придбанню і по обладнанню, тому що воно ще довозиться. Плануємо 100% забезпечити усім необхідним до 3 вересня. Єдина затримка буде за інтерактивними комплексами. Вони можуть бути пізніше, числа 10-15. У Хмельницькому ліцеї номер 17, відповідно до реформи «Нова українська школа», облаштовує 4 класи, де буде навчатися 122 учні. Ми вже отримали комплекти одномісних парт регульованих і мультимедійні дошки. Зараз облаштовуємо комфортне освітнє середовище відповідно до вимог нової української школи. Ми повинні отримати ноутбуки, копіювальну техніку, дидактичні наочні матеріали, підручники. Алла Пастух – вчителька початкових класів Хмельницького ліцею номер 17. Цього року вона набирає перший клас. Відповідно до освітньої реформи, педагог проходила курси підвищення кваліфікації на базі Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, після чого отримала сертифікат. Курси проходили і на зимовій сесії, на весняній сесії, які передбачали потім контрольні модулі, які кожен вчитель мав скласти, і відповідно отриманих балів, якщо набирається 60 і більше відсотків, вчитель міг отримати свій сертифікат. Щодня ми будемо шукати якісь такі тоненькі нотки незвіданого, про що будемо дітям більше відкривати наш світ, тому що діти повинні бачити і розуміти те, що вони бачать. Не говорити їм незрозумілими фразами і зразу завалювати їх величезною кількістю інформації, а поступово по черзі з кожним днем розпочинати з малого і призводити вже до більш глибоких пізнавальних їхніх поглиблення їхніх інтересів. Оля Усова – мама першокласниці. Її донька навчатиметься відповідно до освітньої реформи «Нова українська школа» у Хмельницькому ліцеї номер 17. Мені, як мамі, дуже важливо було усвідомлювати і взагалі мені сподобалася ця програма, тому що це зацікавлює дитину якраз. І хотілося б, звичайно, щоб всі діти отримали задоволення від процесу навчання, а не сприймали це як, скажімо так, щось негативне. Упродовж минулого навчального року за пілотним проектом «Нова українська школа» в обласному центрі працювала Хмельницька спеціалізована школа першого ступеня номер 30. На її базі для вчителів перших класів проводитимуть семінари. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Співробітники управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому за участю працівників поліції міста проводять профілактично-роз'яснювальний рейд з закладами швидкого харчування. Держпродспоживслужба міста Хмельницького проводимо рейд з журналістами по фастфудах. У закладі швидкого харчування, що знаходиться на Проскурівській, не виявили усіх необхідних документів. У продавця не було з собою медичної книжки. Вона вдома. Паспорт вдома, це все вдома. Бо я не знаю, на що вона мені тут. Хмельничанин Андрій Жук розповідає, що фастфуд купує саме тут. Ну раз теж не десь купую. Ті, хто повтікали, то вже не довіряю. Це витяг з реєстру платників податків. Так. Ще є реєстр операторів потужності харчових продуктів. Ви не знаєте, що таке є, так? Давайте кажіть нашими словами. Вашими словами. Є передбачено законодавством державна реєстрація. Ви визнаєте, почитаєте цю пам'ять. Так, добре, дякую. Тут крім того, що ви мали це зробити, ще передбачена відповідальність. Заклад швидкого харчування, що знаходиться на Львівському шосе, не зареєстрований у Державному реєстрі потужностей операторів ринку, який формує управління Держпродспоживслужби міста Хмельницького, тобто працює неофіційно. Відповідно до статті 25 Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, за таке порушення передбачений штраф. Відповідно до цього реєстру ми плануємо і проводимо вже тоді відповідні перевірки планові. Якщо особа до цього реєстру не внесена, вона несе відповідальність порядку 20 тисяч гривень штрафу. Крім того, вона не може здійснювати таку діяльність. За словами Сергія Качана, у закладі також неналежним чином оформлена товарно-транспортна документація та відсутній рукомийник. Ще не запаслися час, у мене тут мало місця, якби я думаю, де його краще поставити. Отак. Обіцяю, він буде.
Після проведення рейду заступник начальника управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому Сергій Качан каже, що у всіх перевірених закладах швидкого харчування виявлені порушення. Практично в 100% виявлені якісь недоліки, такі чи інші. Немає дозвільних документів на здійснення даної діяльності, немає дотримання гігієнічних вимог, немає документів, які підтверджують походження, якість і безпечність тої сировини. Взагалі не дотримується в деяких випадках будь-які елементарні санітарні умови, немає медичних книжків персоналу і таке інше. Дільничий офіцер Хмельницького відділу поліції Михайло Куїч каже, за зафіксовані правопорушення підприємцям загрожує штраф та конфіскація. Ці порушення проявляються у відсутності дозвільної документації, так і санітарної дисципліни. Покарання за такі зазначені види правопорушення становить штраф у розмірі до 34 тисяч гривень з конфіскацією усього приладдя та інструментів. В подальшому, у разі не усунення зазначених сьогодні недоліків, з поліцією будуть взиватися всі передбачені законодавством заходи щодо недопущення вчинення означеного виду правопорушень. За словами начальника управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому Сергія Качана, до 30 серпня в обласному центрі створять робочу групу, яка планово перевірить решту закладів харчування міста. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Восьмий щорічний фестиваль «Республіка» відбудеться на цьому місці у Хмельницькому молодіжному парку з 31 серпня до 2 вересня. Цього року він змінив свою локацію, переїхав з Кам'янця-Подільського до Хмельницького. Було дві можливості – закривати фестиваль взагалі, якому 8 років, або спробувати його перенести. Одна людина не може тягнути його, і тому ми шукаємо партнерів, яким це цікаво, яким цікавий фестиваль, і туди їдемо. Плюс, звичайно, в Кам'янці дуже погана логістика, і ми почали втрачати людей, які не можуть доїхати до Кам'янця. І також ще одна причина з Кам'янцем пов'язана – це там відсутність якогось великого майданчика, на який можна вмістити 5 тисяч або 10. Тобто, якщо немає такого майданчика, ми не можемо провести якийсь відомий гурт. Тут, як ми бачимо, по нашим підрахункам, сюди 10 тисяч влазить. Щоб фестиваль змогли оцінити хмельничани, вхід на перший день зробили безкоштовним. Ми як муніципалітет цього року, це результат наших спільних перемовин, робимо перший день, 31 серпня, вхід безкоштовний. Це буде наш подарунок як від муніципалітету хмельничанам в рамках фестивалю. І забезпечуємо частину витрат на обладнання і на сцену. Плюс так само домовленості, що ми свого боку забезпечуємо такі біотуалети, наприклад, баки для сміття, тобто такі елементи, що власне є нашим внеском зі сторони громади міста. Республіка – соціальний фестиваль, каже його організатор Андрій Зоїн. Також цього року у нас потужна буде екоскладова. Якщо ви знаєте, ми будемо повертати людям гроші за сміття. Вперше в Україні. Ми будемо видавати на вході сміттєвий пакет. Людина зібрала мусор після себе, сміття здала, отримала гроші і пішла додому. І друга цікава штука, вперше в Україні ми будемо використовувати багаторазову тару. Людина бере стакан багаторазового використання і з ним постійно ходить. Або не ходить, або повертає його і забирає свої гроші. 31 серпня, у перший день фестивалю, на Республіці виступатиме хмельницький гурт «Моторрола». Ми підготували так звану бомбу. Це перша така, знаєте, колаборація групи «Моторрола» з народним оркестром під назвою «Козаки Поділля». На сцені буде близько 80 людей. Я не знаю, як ми туди вліземо, але думаю, що вліземо. Вже йдуть репетиції. Загалом 50 виконавців виступатимуть впродовж 3 днів на фестивалі «Республіка». «Республіка» в Кам'янці – це був такий більш потужний рок-фестиваль. Сюди ми вивчили смаки хмельничан, як нам здається. Тому тут буде і казка, і Христина Соловій, один в каное, лайтова музика. Також буде електронна сцена, будуть британці Кеміст, Томі Кеш буде. Також ми малюємо, це наша головна. Тобто Республіка славен тим фестиваль, що ми постійно куди їдемо, там малюємо. Тобто ми шукаємо якісь занедбані будівлі або будинки сірі і малюємо там мурали. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.
Залишки пізньосередньовічного укріплення земляних валів з дерев'яними конструкціями знайшли археологи у Чорному острові Хмельницького району. Науковці викопали артефакти, найдавніше з яких датовані 14 століттям. Археологічні дослідження у Чорному острові проводяться вперше і фінансуються з бюджету Чорноострівської ОТГ. Селищний голова Михайло Дзіс повідомив, на експедицію виділили 381 тисячу гривень. Експедиція Державного підприємства «Охоронна археологічна служба Інституту археології Академії наук України» розпочала розкопки на місці, вказаному місцевими спеціалістами відділу охорони пам'яток історії та культури. Вони припустили, саме на цьому місці має бути давнє укріплення – земляні вали з дерев'яними конструкціями, за якими жителі селища рятувалися від нападів ворогів. Ми в спільній книзі з Володимиром Захарєвим подали таку версію, гіпотетично підійшли і проаналізували, що саме тут, на цій території, знаходилося замчисько пізньосередньовічне. Тут, біля маєтку графа Пшездецького, археологи розкопали вал, який датований 14 століттям. Власне, це версія археологів. А закінчив він своє існування як укріплення у 17 столітті. Археологи за результатами своїх розкопок натрапили саме на цей вал, який саме тут проходить. Це підтверджує нашу гіпотезу. Велика удача якраз напроти балкону резиденції Пшездецьких кінця 18 століття. На неймовірній глибині нам було знайдено залишки цього укріпленого поселення Чорного острова, яке припинило своє існування в кінці 17 століття. Керівник експедиції, кандидат історичних наук Павло Нечитайло каже, копати доводиться глибоко, за 5 метрів, бо маєток графа збудований на штучному підвищенні і є найвищою точкою селища. Крім залишків укріплення, викопали інші артефакти, більше 17 століття, але є й давніші. Цвяшок залізних у нас предметів, цвяшок, яким кріпились якісь конструкції цього городища 17 століття, яке тут існувало. Ну і найбільш цікава знахідка – це арбалетний болт в хорошому стані, в принципі. І арбалетний болт – це, в принципі, зброя дальнього бою, яка була розповсюджена і характерна якраз для 14-15 століття. Невеличкий фрагмент кераміки, такої досить грубої, такий поганий випал, там з одного боку червоне, з іншого боку коричневе, з одного боку таке шерхате. Не видно гончарного кругу, а з іншого видно лінії гончарного кругу, що значить, що ця керамика була зроблена на повільнообуртовому, ручному гончарному крузі. Значить, і це якийсь тарний сосуд великий для зберігання зерна, і судячи з того, що ми в Кам'янці знаходили, це може бути 14 століття. У директора місцевого краєзнавчого музею є власна версія, звідки тут могли з'явитися ці речі. Скоріше, всього, що це воєвода Свірч, коли тікав і від татаро-монголів, і своєю недобитою дружиною, він оселився ось тут, на цьому острівку, який мивався з чотирьох сторін водою. Артефакти науковці досліджуватимуть і тоді оприлюднять висновки. Станеться це після завершення експедиції. Наразі ж розкопки в Чорному острові продовжуються. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділляцентр. Владислав Євтушук став бронзовим призером Міжнародної олімпіади з біології в Тегерані, де конкуренцію йому складали 270 школярів з 70 країн світу. До української команди відбір почався задовго до олімпіади. Ми між класами писали шкільну олімпіаду і відбирались на міський етап. Після школи був вже міський етап, і саме на міському етапі ми вже відбирались на область. На області вже було трішки складніше, адже з'явився вже практичний тур. І окрім теоретичних завдань, ми виконували ще й практичні. Після області був вже всеукраїнський рівень, де з'явилися учні з усіх областей. І після всеукраїнського рівня був тиждень відборів. Учителька біології Надія Петрівна Гудкова каже, її учні всі розумні. Та такого, як Влад, і ще двійко його однокласників Сергій Конончук і Юлія Царик були кращими. Я взагалі не знаю, що я буду робити без них, тому що в мене оця трійка з цього класу – це взагалі найкраще, що в мене було за всі роки. Учителька каже, вперше в історії шепетівки школяр став призером Міжнародної олімпіади з біології. І цього ж року команда, капітаном якої був Владислав Євтушок, стала переможницею всеукраїнського турніру юних біологів, де змагалися 24 команди. Тут працювали денно і нічно, скажімо так. Діти вночі вдома,
тут іноді навіть, і що ми їмо тут, це звичайно, підкріплюємо свої сили, і навіть дехто і спав іноді, прийшов зночі, тому що ночі працював, іноді і прийшлось тут десь відпочити. Ну, що ми працювали, працювали. Коли стало відомо, що Владислав Євтушок пройшов відбір претендентів на Олімпіаду в Тегеран, вчителька допомогти учню не могла. Школяр готувався на базі університету Шевченка в Києві, де протягом тижня із 6 учнів залишили 4. Владислав у цьому відборі посів 2-е місце. Для мене найбільшу складність склали, звичайно, практичний тур, але так склалося, що я його написав краще, ніж теоретичний. Нам потрібно було скласти якийсь експеримент, потім проаналізувати наші результати. Іноді нам доводилося, нам доводилося препарувати деяких тварин, потім визначати методом титрування концентрацію деяких речовин і так далі. Завдання на міжнародній олімпіаді, каже Влад, різнилися з завданнями всеукраїнських біологічних турнірів. Якщо порівнювати завдання з тим, що ми вчимо в школі, то їх навіть складно порівнювати. Владислав склав ЗНО з такими результатами: 191 бал мова, 197 балів хімія, 198 біологія. Такого науковця в мене ще не було. Він це знає, я йому про це говорю, що в тебе потужні можливості для науки. Але він вибрав, що вибрав. Для вступу Владислав обрав Полтавську медичну стоматологічну академію. Я більше думав про своє майбутнє життя, ніж про те, чим буде цікаво займатися. Науковцем тут бути надзвичайно складно. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. У Хмельницької з трибунки в довжину Марини Бег – змагальна перерва. Сезон вона закрила 11 серпня на чемпіонаті Європи в Берліні, де стала другою з результатом 6 метрів 73 сантиметри. Після закриття змагального сезону Марина Бег не забуває про тренування. Каже, вони потрібні для підтримки форми. Цього разу срібна призерка континентальної першості до манежу прийшла разом із коханим – чемпіоном Європи з плавання, рівнянином Михайлом Романчуком. Після закриття змагального сезону Марина Бех не забуває про тренування. Каже, вони потрібні для підтримки форми. Цього разу срібна призерка континентальної першості в Берліні до манежу прийшла разом із коханим – чемпіоном Європи з плавання, рівнянином Михайлом Романчуком. На протязі всього року ми один одного підтримуємо, підштовхуємо, тому що розуміємо, наскільки для нас важливо те, чим ми займаємося. В кожного бувають важкі періоди, бувають травми, бувають якісь спади в тренуваннях, чи взагалі просто важкі тренування, коли ти приходиш додому і таке враження, що ти просто зараз так впадеш і більше не встанеш. І оці моменти якраз ми дійсно завжди один біля одного. Як не я його підштовхую, то він мене підбадьорує. Михайло Романчук розповів, був поряд із коханою і на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Берліні. Я думав, що я там посивію, чесно вам скажу. Коли я виходжу на старт, то це хвилювання, воно моментом. Просто ти коли пригаєш воду, все, це хвилювання одразу в енергію переходить. А коли ти тут сидиш півтори години на цьому стадіоні, і кожна спроба там через хвилин 10-15, то ти тільки те й робиш, що сидиш, молишся і думаєш, хоч би не заступ. Марина Бех каже, напередодні виступу вболівала за коханого, який змагався на чемпіонаті Європи в шотландському Глазго. Мішко стартував раніше, ніж я, і я дуже вболівала за нього. Всі його запливи для мене були дуже нервові, а це було важко. А особливо його 800 фінальний заплив був перед моєю кваліфікацією. Я сиділа в Берліні, дивилася трансляцію, я просто просила його лише одне – зроби так, щоб я сильно не хвилювалася, тому що мені завтра зранку стрибати. На підсумковому старті сезону чемпіонаті Європи в Берліні Марина Бех стала другою з результатом 6 метрів 73 сантиметри. Каже, прогнозів на змагання не робила та розраховувала на медаль. Звичайно, їхали так, щоб поборотися за високі позиції. Хотілося медаль, тут говорити навіть нічого, і я чудово розуміла, що спроможна завоювати. І тим паче, коли ми зайшли на фінальні змагання і пройшли перші 2 спроби, я зрозуміла ще більше те, що дійсно можна боротися за гарні позиції. Був впевнений у силах Марини Бех її тренер Вадим Крушинський. Каже, якби не зустрічний вітер, вона б показала ще кращий результат. До цієї медалі ми йшли не багато, не мало. 11 років. З того першого дня, коли вона вступила в цей манеж в джинсах,
10-річна, ну, з хвостиком, така розкоординована, але гарно складена дитя. І по цей момент, коли це вже сформована особистість як спортсмен і людина. За словами Вадима Крушинського, після змагальної перерви Марина Бех розпочне підготовку до нового сезону. Зараз треба відпочити, переосмислити і готуватися до наступного сезону, до міжнародних офіційних стартів. Я сподіваюся, що ця медаль підштовхне нас до ще більших звитяг. Зараз Марина Бех і Михайло Романчук розповіли, готуються до весілля. Воно відбудеться 2 вересня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.